З Новим роком! З Новим роком всіх вітаю! Від душі я вам бажаю неба синь і сонця цвіт на багато довгих літ. З Новим роком вас вітаю, щоб від краю і до краю щастя сіялось, родилось і в людських очах світилось. З Новим роком вас вітаю, миру, радості бажаю, хай душа вас світла буде, хай щастить вам, добрі люди!